На Черкащині розпочався футбольний турнір «Кубок Героїв Збройних сил України». Його організувала Черкаська облдержадміністрація спільно з обласною асоціацією футболу та за підтримки благодійного фонду Сергія Притули. Деталі у нашому сюжеті. На Кам'янському стадіоні «Авангард» потроху збираються вболівальники першого благодійного матчу. У турнір, який триватиме до 6 серпня, візьмуть участь 8 команд із Черкащини. Пан Леонід прийшов уболівати за улюблену команду, а також підтримати Збройні сили України. Ідея прекрасна. Як казав Сергій Притула, що у нас думав якийсь кут загнати. Люди показують, що ми не боїмося. І це показує тим, що народ допомагає армії і буде підтримувати її завжди. Турнір – важлива подія не лише обласного, а й всеукраїнського масштабу, оскільки основна його мета – зібрати кошти для ЗСУ. Голова Черкаської обласної асоціації футболу Андрій Полтавець каже, ідея турніру з'явилась після того, як футбольні команди почали організовувати локальні благодійні матчі. Ми звернули увагу на те, що дуже багато команд проявляли самі ініціативу, проводили самі товариські матчі, збирали кошти на різного роду допомогу нашим Збройним силам, переселенцям і всім тим, хто постраждав від війни. Але зробити ці всі матчі більш організованіші, більш організаційніші, більш видовищніші, порадилися з усіма командами, які готові були брати участь. Буквально за 3-4 дні з усіма домовилися з командами, всі підтримали цю пропозицію. На подію завітав і голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, українцям не вистачає таких об'єднавчих заходів. По-перше, ми знаємо, спорт він дійсно об'єднує і завжди, і об'єднував, об'єднує і буде об'єднувати. І друге, звичайно, це надання спроможностей, нових спроможностей для того, щоб наші Збройні сили відчули цю допомогу, яку ми зберемо. Дуже багато хто відкликнувся, дуже багато підприємців, сільськогосподарників, які, побачивши нашу ініціативу, підтримали, вже йдуть перерахування коштів. Я дуже радий, що саме цей турнір ми починаємо на моїй рідній Кам'янщині. Я сподіваюся, що це буде підхоплено іншими областями. Основним партнером турніру став благодійний фонд Сергія Притули. За зібрані кошти придбають необхідні нашим воїнам речі. Засновник фонду Сергій Притула розповідає, що турнір – ще одна можливість допомогти захисникам України. Я дуже вдячний власне організаторам цього турніру за те, що звернули увагу на наш благодійний фонд. Ми наче непогано справляємося з допомогою українським Збройним силам. І якщо ось цей турнір буде причиною збільшення фінансових надходжень на рахунки фонду, а ми в свою чергу зможемо за ці гроші купувати більше дронів, тепловізорів, транспорту і так далі, то, мабуть, подібні заходи мають сенс. Попри можливу критику проведення розважальних заходів під час війни, пан Притула вважає, що будь-яка подія, організована на користь армії, має сенс. Я знаю, що ось організація подібних турнірів може зараз викликати якусь критику з боку людей, які кажуть, що не на часі грати в футбол, не на часі там, можливо, ще якісь подібні штибу заходи. Але якщо воно несе користь українській армії, то на часі все. Змінилися пріоритети і у футболістів. Капітан однієї з команд Віталій Підвисіцький каже, попри дух суперництва, спортсмени не забувають про основну мету проведення турніру. Основна перемога для нього – перемога у війні. Основна мета, звичайно, зібрати кошти для наших воїнів, для наших захисників, підтримати їх морально, матеріально, зібрати людям, дати хоч якусь частинку радості, щоб були більше приємних емоцій, адже як спорт об'єднує і тільки приносить позитив всім. Я вважаю, що саме головна перемога там. А тут ми все-таки друзі, хай переможе сильніший, і щоб ми всі були живі, здорові, і все буде добре. Підтримати своїх колег і подякувати воїнам долучився і футболіст родом із Черкащини Артем Довбик. Ми раді, що футбол на Україні потихеньку відроджується, а особливо на Черкащині, яка є центром нашої держави. Тому я хотів би подякувати всім учасникам благодійного турніру та побажати їм успіхів на футбольному полі і по максимуму себе проявити. Максимальна повага та уклін нашим воїнам, які боронять нашу державу. Також хотів би подякувати нашим обласній владі та волонтерам і медикам, які теж вносять вагомий вклад в нашу
в спільну перемогу. За підрахунками організаторів, під час першої гри зібрали понад 18 тисяч гривень. Переказати будь-яку суму можна на рахунки благодійного фонду Сергія Притули за реквізитами на офіційному сайті Черкаської ОВА. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».